Сьогодні у програмі «Факт». Голокост, що відбувалося у урочищі «Березовий рів». Агітатор у соцмережах. Кого викрили співробітники СБУ? Невідомі архіви, що зберігають у державних фондах. Перекрили вулицю Промислову. Як надовго? Йоганн Штраус у Чернігові. Де можна його почути? Квартет «Гердан». Як закарпатці у Чернігові кобзарювали? Щороку 27 січня у світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. У Чернігові, в урочищі «Березовий рів», де в листопаді 1941 року загинуло близько 800 євреїв, відбулася церемонія покладання квітів. Захід розпочали з хвилини мовчання. До вшанування пам'яті долучилися представники влади, єврейської громади, історики та небайдужі чернігівці. Разом з єврейською громадою Чернігова, разом з усіма людьми, які небайдужі до цього дня, ми схиляємо голову в знак пам'яті за невинно вбитими громадянами під час Другої світової війни, які були знищені нацистським режимом тільки за те, що вони були євреями. Аби у всьому світі панував мир і злагода, єврейський рабин прочитав молитву на євриті. Лам нацеях мізмор ледовид, ян хоадіної бійом цоро, ісагев хошем леяков, ішлах езехо міціоін. Згадали на заході, вшанували пам'ять нашого земляка, полковника Анатолія Ковалевського з Бахмачини. Маємо згадати загиблого тоді 29-річного полковника Анатолія Ковалевського, уродженця Бахмача, командира танкової бригади, який загинув на північних околицях під час бою під Аушвіцем. Він і всі інші боролися проти цього коричневого зла. 87-річний Ростислав Усенко під час війни ледь не загинув. Зі сльозами на очах згадує ці страшні часи. Це страшно. Столько, мне уже 87 лет, и я не могу успокоиться, столько пережил. С пулемета выстрелили, всех троих убили, а меня облило кровью. Она и сейчас на мне. Трагедію Голокосту Ростислав Федорович вважає своєю власною. Попри поважний вік і стан здоров'я, кожного року 27 січня приходить до меморіалу, аби вшанувати пам'ять своїх побратимів і друзів-євреїв, які загинули у роки війни. Каже, поки буде живий, приходитиме сюди. Я ні одного року не пропустив. Все время добираюсь сюди. У роки Голокосту від рук нацистів загинуло понад 6 мільйонів євреїв. На Чернігівщині – близько 6 тисяч. З 27 січня до 1 березня включно. Цілодобово перекриють рух автотранспорту на вулиці Промисловій. Від житлового будинку номер 12 по вулиці Попудренка до перехрестя з Музичною. Тут проводитимуть ремонт водопроводу. Його прокладали у 1976 році з металевих труб діаметром 500 мм. Він вже відпрацював свій термін та має численні пошкодження. Аварійні ситуації, які тут відбуваються, призводять до перекриття водопостачання населенню та підприємствам, прилеглої до вулиці Промислової частини міста Чернігова. Перекриття вулиці погоджено рішенням виконкому від 16 січня. Заступник директора обласного архіву Наталія Лобанова показує документи, які свідчать про історичну подію – бій під Крутами, що відбувся 102 роки тому. Це інсценування та схема бою, листи, статті, фото, інформаційні повідомлення. До річниці вшанування подвигу героїв Крут Державний архів Чернігівської області підготував понад 50 світлин і стільки ж друкованих матеріалів. Виставка традиційна, але в цьому році її доповнено фрагментами з кінофільму «Крути 1918». Які візуально відтворюють події історичної давнини. Інсценування самих подій, виступ Грушевського біля Михайлівського собору. Тобто такі от цікаві моменти ми якраз взяли із цього фільму, щоб могли діти, які братимуть участь сьогодні в наших заходах, з ними ознайомилися.
Провідний спеціаліст архіву Ірина Рябчук розповідає історичні факти бою під Крутами. За її словами, кількість українських студентів, які взяли участь у бою біля залізничної станції, була близько 400 проти 4 тисяч російської Червоної гвардії. Невідомо 100%, скільки ж там загинуло. Ну, десь приблизно 30 чоловік. Причому мало того, що розстріляли, було надано наказ не ховати і місцевим жителям, чи не збирати ці у цих загиблих і ховати їх, ну, хоча б в якійсь спільній могилі. У бою під Крутами оборонці української державності виконали наказ командування і зупинили стрімкий наступ ворога. Це дало змогу українській делегації укласти Берестейський мирний договір, який врятував молоду українську державність, розповідають спеціалісти архіву. Серед документальних матеріалів, які висвітлюють події перепоховання студентів на Оскольдовій могилі, і світлини. Ці події, вони досить довго в радянський час замовчувалися, але молодь, українська молодь, яка перебувала за кордоном, вона про ці події знала і активно їх висвітлювала. І ми запозичили один із документів Центрального державного архіву вищих органів влади. Це копія сценарію заходів, які проводилися в Торонто у 1956 році. Історики зробили паралель із сьогоденням. На стендах вони презентують і фотопортрети учасників АТО, які сьогодні, як і їхні земляки 100 років тому, віддали своє життя за незалежність. Виставка в обласному архіві буде експонуватися протягом місяця. Служба безпеки України виявила у Чернігові проросійського агітатора, який поширював через соцмережі сепаратистські матеріали. Встановлено, що мешканець обласного центру створював та адміністрував у соцмережах, у тому числі заборонених у нашій країні, сепаратистські групи та сторінки. Агітатор, зокрема, закликав до повалення конституційного ладу, змін меж території та державного кордону України. Для наповнення інтернет-ресурсів зловмисник використовував матеріали з пропагандистських сайтів країни-агресора та незаконних збройних формувань. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта справи співробітники Служби безпеки України вилучили комп'ютери та мобільні пристрої із доказами здійснення сепаратистської діяльності. Заходи із викриття зловмисника відбувалися під процесуальним керівництвом прокуратури Чернігівської області. Відомо, що агітатор уже має непогашену судимість за скоєння аналогічного злочину. Слідчими Служби безпеки України розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 110 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 5 років. Триває досудове розслідування. Кінець січня приніс мешканцям Чернігова неймовірну погоду. В останній тиждень другого місяця зими очікується помірне тепло з опадами змішаного типу, прогнозують в Чернігівському гідрометцентрі. Температура повітря буде не нижче нуля вночі, а вдень триматиметься до 5 градусів з позначкою плюс. Нинішню погоду визначають теплі сектори з Північної Атлантики. Тож поки що спостерігається хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. А вже через два дні південний циклон принесе дощі з мокрим снігом, обіцяють синоптики. 759 мільйонів гривень аліментів стягнули державні виконавці минулого року з нерадивих батьків у Сумській, Полтавській та Чернігівській областях, повідомляє прес-служба Північно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Згідно з рішенням судів Чернігівщини, у 2019-му родинні бюджети поповнилися на 195 мільйонів. Після арештів майна, коштів та обмеження у деяких правах неплатники аліментів виплатили дітям на 36 мільйонів гривень більше, ніж у 2018 році. На четвертому концерті бандурного абонементу вперше свою творчість представляли гості з Івано-Франківська. Квартет бандуристів «Гердан» розпочав ювілейний тур з виступу на славетній Кобзарській землі.
У залі філармонінгового центру лунали пісні сучасних композиторів – українські, сербські, лемківські народні пісні, колядки та щедрівки. Зокрема, квартет виконав твори на музику чинівської композиторки Руслани Лісової. Репертуар нашого колективу є дуже різноманітний. Це є і народні пісні, і пісні композиторів українських і зарубіжних. Для нас, в принципі, дуже відповідально грати твори сучасних композиторів, тому що ми би хотіли, щоб сучасна музика звучала. І це є і реклама для композитора, це є і промоція, скажімо так, української музики. І не лише в Україні, але й в світі. Гердан – це ажурний комірець з бісеру, яким жінки прикрашають шию. Квартет під такою назвою був створений 10 років тому у стінах Прикарпатського університету імені Стефаника. Бандурне мистецтво колектив неодноразово представляв Польщі, Угорщині, Литві. Гердан є лауреатом всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Минулого року ми мали дуже таку відповідальну місію. Наш квартет озвучував документально-музичний фільм «Україна. Майдан перезавантаження», в якому використані суто були документальні кадри Руслана Ганущака, а музичний супровід, власне, робив наш колектив. І тому це для нас була така місія патріотична, духовна. І, власне, ці твори ми би також хотіли дати у вигляді тематичного концерту цьогоріч. Красива мелодія бандури та спів не залишили нікого байдужим. Концерт став справжньою подією для поціновувачів бандури та української пісні. Так трагічно розпочинається документальний фільм «Соловей співає». Але пряма окупація – це лише привід задуматися над тим, чому в Україні свого часу було модно говорити російською. Коли в політичному лексиконі ще Радянського Союзу з'явилося поняття і назва «русскоязичне населення». І першим це сказав міністр закордонних справ тодішній Андрій Козирєв. Хоча насправді, як каже авторка ідеї та сценарію Леся Воронюк, треба копати значно глибше. Бо колонізація країни розпочалася раніше. Щоб відповісти на це запитання, автори фільму занурюються в глиб історії, об'єктивно руйнують міфи, які століттями насаджувалися людям. За часів Російської імперії в українському театрі українською мовою дозволяли спілкуватися героям, які грали тільки селян, а інтелігенція, буржуазія – це завжди були російськомовні герої. Таким чином намагалися показати, що от українська – це, наприклад, тільки мова села. Щодо російськомовного Чернігова, історично так склалося, що він був з Російщини із другої половини 19 століття і майже до кінця радянської доби. Працювали соціальні ліфти для російськомовних, які піднімали престиж російської мови і, на жаль, не підтримували українську. Тільки за останні 5 років 1500 російськомовних чернігівців звернулися на безкоштовні курси української, аби заговорити рідною, каже Людмила Зіневич. Українцям пощастило більше, ніж білорусам, бо всупереч сподіванням ми ще не забули свою солов'їну і не втратили її. Сучасні молоді білоруси практично не знають білоруської. Вони навіть не можуть сказати елементарних слів «любити», «дякувати», «мріяти» своєю рідною мовою. Тобто втрачено практично цілу культуру, і це вже там проблема світового масштабу, тому що з карти світу практично зникає одна дуже красива і дуже старовинна цивілізація. В колоніальних країнах є мова панівної нації. На жаль, білоруська мова сьогодні перебуває під загрозою забуття, кажуть дослідники, а далі може потрапити до числа зниклих. Що очікує українську? Хто має її захистити від знищення? Про це йдеться у документальному фільмі «Соловей співає», презентація якого відбулася у кінозалі Чернігівського молодіжного центру. Автори працювали над стрічкою 3 роки. Прем'єрні покази відбулися в усіх обласних центрах. А далі буде тур невеличкими містечками та селами. Прем'єрні покази відбудуться також і за кордоном. В
Після виступів у Європі оркестр філармонія повернувся до свого глядача з оновленою програмою «Йоганн Штраус та інший». Прихильники вальсу, польки, опери почули прекрасну музику сім'ї Штраусів. Засновника австрійської оперети Франца фон Зупе, французів Шарля Гуно, який створив вершину оперного мистецтва Ромео та Джульєту, і Жака Офенбаха, автора казок Гофмана, до прем'єри якої композитор не дожив. Дух музики 19 століття панував у залі філармонійного центру. З цією програмою симфонічний оркестр подорожував містами Іспанії та Португалії. На гастролях з ним перше побувала київська оперна співачка Маїна Валеніс. Я не первый год уже гастролирую в Испании и по странам Европы, но в этом году впервые сотрудничала с Черниговским оркестром и с Николаем Васильевичем Сукачем. Я очень рада этой прекрасной встрече. У нас сложились очень добрые и теплые отношения. І я дуже рада сотрудничеству, що наша творчеська дружба продовжується. Солістка пригадує, що гастрольний графік був щільний. Щоденні переїзди з міста в місто, репетиції, концерти – це забирало багато сил. Зали неймовірні. В Іспанії, в Португалії, в Швейцарії неймовірні зали, отлична публіка. Так що все пройшло хорошо, я довольна. На концерті Маїна виконала з оркестром популярні арії з вистав «Ніч у Венеції», «Ромео та Джульєта», «Казки Гофмана». Популярну музику далекого минулого учасники програми передали з притаманним їм артистизмом. «25 січня збірна України з кульової стрільби брала участь у міжнародному турнірі у Мюнхені. В складі збірної виступала Олена Костевич, яка здобула медаль вищого гатунку. Чернігівська спортсменка перемогла у вправі ПП-3 серед жінок з результатом кваліфікації 579 очок та фіналом 243,4, повідомляє Федерація стрільби України. «27 січня на базі спортивного комплексу «Хімік» розпочався чемпіонат області з боксу серед усіх вікових категорій. Турнір триває 3 дні. На цьому чемпіонаті ми відбираємо збірні команди по віковим групам. Тобто школярі, юніори, молодь, дорослі і дівчата. Звісно, тут будуть боксувати всі боксери Чернігівської області, які приймали і в минулому році, і на чемпіонатах Європи, і світу, і чемпіонатах України. Звісно, вони всі будуть боксувати. Бо тут хто займе перше місце, той поїде і на чемпіонат України. Виграє чемпіонат України, тоді поїде на чемпіонат Європи. За словами Євгенія, у Чернігів зібрались 150 учасників. Крім чернігівців, приїхали боксери з Ічні, Новгород, Сіверського, Коропа, Бахмача, Городні, Ніжина, Прилу, Козельцю, Десни. На сьогодні перший день, і сьогодні попередні двобої, і будуть боксувати спортсмени, ну, скажімо так, по жеребкуванні, і тому більше слабкіші можуть попасти на більш сильніших. І це сьогоднішній день він такий видовищний, бо будуть нокдауни, може і нокаути. А завтра будуть полуфінали, у вівторок, а у середу вже будуть фінали. Євгеній наголосив на тому, що у понеділок були видовищні бої, а на другий день спаринги полуфіналістів, як юнаків, так і дівчат. А у середу фінал та визначення членів збірної. Про підготовку до чемпіонату ми дізналися у його учасників. Починається з 37 до 40. От такий промежуток я буду виступати. Провів змагання 11, 7 яких виграв. До Нового року і після відсвяткував і далі тренуватися. Я виступаю до 64 кг, завісила 63,900, била 2-3 кг лишніх і прийшлося зробити вес, який я хочу боксувати. Готовий повністю. Підготовка була у нас тяжелою. Ми після Нового року на наступний день одразу вийшли і готувалися вже, ну, тренування. Спочатку ми зробили ОФП тренування, ну, наш тренер все розчитав і підготовився відповідно, ну, як і ми підготовлюємося.
соответственно, так и он. Рассчитал все, когда будем делать. Сначала было ОФП, а потом уже в конце мы давай повели пары. Улучшили свои навыки и начали боксировать. Травмоопасный не любительский бокс, он не сильно такой травмоопасный. Тут полностью мы в защите до 18 лет. Только 18 лет нас снимут шлем. И то вероятность, если ты будешь думать о головой, о защите своей, то получить будет маловероятно. А в профессионалах, когда уже другие перчатки, другой удар, там уже можна травму получить. Про переможців чемпіонату дізнаємося за кілька днів. Лондонський зоопарк зустрічає рік щоразу китайським календарем. Під його дахом мешкає велика родина гризунів, зокрема рідкісних. Наприклад, таких як Вуалаво – мадагаскарський гігантський хом'як. Це унікальний вид, бо на острові він заповнив екологічну нішу, яку в інших місцях планети заповнюють кролики. Вони приблизно того ж розміру і живуть невеликими сім'ями. Вуалаво роїть нори до 5 метрів, що сприяє розпушуванню ґрунту. Вони також розсіюють по лісу насіння. Ще одна унікальна риса в тому, що вони моногамні. Пара не розпадається усе життя, аж поки один з них не помре. І вони разом ростять дитинчат. Вуалаво дуже схожі на пацюків, але вуха в них більші. До того ж, ці гризуни мають сильні задні лапи, тому вони можуть підстрибувати до метра в висоту. Вуалаво, що живуть у дикій природі, важить 1 кілограм 200 грамів. У зоопарку завдяки гарному харчуванню їхня вага сягає 1,5 кілограма. Поруч із мадагаскарськими хом'яками живуть австралійські водяні щури. Цей вид притаманний Новій Гвінеї та Австралії. Селяться вони на берегах річок і озера, також у болотах. Харчуються комахами, ракоподібними та жабами. А цього гризуна упізнає багато хто. У лондонському зоопарку є й декоративні щури. Тут гості можуть поспілкуватися із цими звірятами й перестати боятися пацюків. Ми хочемо, щоб діти й тварини подружилися, бо раніше, можливо, вони мали негативний досвід спілкування. Згідно з китайською астрологією, люди, які народилися в рік щура, розумні, проникливі та мають особливий шарм.